2014 року в Україні триває Революція Гідності. Президент-утікач Янукович залишає країну. У Києві триває зміна влади, але за 1000 кілометрів на південь починається новий етап російської агресії – окупація Криму. У Сімферополі та Севастополі з'являються перші натяки на те, що півострів став ціллю Кремля. – 26 лютого 2014 року близько 10 тисяч кримських татар і проукраїнських активістів збираються біля будівлі Верховної Ради Криму, аби протистояти голосуванню про можливе відділення півострова від України. У цю ж ніч після перемоги українського суспільства публічно з'являються перші озброєні люди без розпізнавальних знаків. Це російські спецпризначенці. Ми ще знали, що ці події будуть з Майдана. Я ще був на Майдані, я приїжджав на Майдан, участвував на Майдані. І після 20 лютого у нас була вже така мощна комунікація, що смс-ками, телефонними розмовами, якщо одразу по першому дзвіночку, що всі збиралися до Сімферополя. Декілька місяців протистояння, воно дуже загострило всі інші політичні тенденції в українському суспільстві, і все це сприяло Москві для того, щоб спробувати нарешті зреалізувати свої наміри, аби взяти Україну під свій контроль. Отже, російські устремління і стали причиною захоплення Криму, російська агресія. На території Автономної Республіки Крим розташовувався авіаційний підрозділ СМТ «Гвардійське» Сімферопольського району. Там фактично вже були літаки. Я думаю, що для всіх стало несподіванкою, що от вони почали перекидати літаки, але заявки не було. Тобто, умовно кажучи, ситуація нестандартна. Чи очікували, що це виліться в велику якусь агресію, я не можу відповісти. Ці знаки мали місце. На жаль, тодішнє вище військово-політичне керівництво країни, військове керівництво Збройних сил, Міністерство оборони, воно все це знало, але не впливало щодо реакції і рефлексії на всі ці виклики, які могли б надійти. Ви після того, як була сутичка з проросійськими активістами, зайшли в будівлю Верховної Ради. Вас видно на кадрах. Для чого ви тоді туди зайшли? Туди, оці казачества, коли ми їх виталкували, їм відкрили двері оцю в підвал, і туди людей 20 проскочило. І у них була чи зброя, чи щось таке. І ми, як доказ, їх думали спіймати, не убити, нічого, ви самі, ми там тільки толкалися. І показати, коли ми туди зайшли і подивилися, чоловік 20 їх забіжало, там міліція була такі, 5 таких стінок, як кажуть. І ми їх роздвинули, коридор, а коли ті забіжали, вони отодвинулись, а ми коли прийшли, і я коли піднявся на шафу і побачив, як вони забіжали вже туди, в цей вестибюль Верховної Ради Криму. І потім я цим міліціантам кажу, коридор, і ми їх розтолкали, вони розкрили, і ми туди, чоловік десь більш 50 зайшли. Російські окупанти почали блокувати адміністративні будівлі міст Криму та військові частини Збройних сил України. Ми були до готовності, але ж оці 6-8 годин до тих пір, поки не під дулими автоматами або там
волевиявлення депутати кримські зібрались в парламенті. Тоді треба було приймати рішення щодо деблокації парламенту або розстрілювати, як це зробив Єльцин в 93-му році. У мене були танки, я добився, щоб хоч 2 танки були повністю укомплектовані боєприпасом. А то боєприпаси були в Міжгор'ї, а бригада була в Перевальному. Оце шлях вже був заблокований. Ми чекали 2 дні, бо ми домовились ще тоді, я не буду називати імен їх, що нам дадуть зброю, щоб ми якось зупинили. Чесно кажучи, тоді ще не було стільки багато зелених чоловічків, і ми з легкістю могли б їх зупинити. Але ми чекали наказ, і було де взяти зброю. Да, ми вийшли з зброєю, да, їх теж можна розуміти. Вдруг пішла бійка, війна. А з території України на допомогу ніхто би не прийшов. Бо оця от комунікація, півостров і туди Україна, тут теж сутички, там. І от як чекали ми. Але можна було спробувати, я так думаю. Всі силові структури української держави, які тоді знаходилися в Криму, жоден з них не виконав ті повноваження, які на них були покладені Конституцією України, законами України і їхніми внутрішніми нормативними документами, уставами, положеннями і все таке інше. Ані СБУ, ані МВД, ані прокуратура, ані військові підрозділи Збройних сил України. Треба було тоді, коли тільки ввести режим антитерористичної операції об'єктової щодо деблокації 2 об'єктів державного рівня. До речі, в 2013 році були навчання, і кожен СБУ, внутрішні війська, поліція, Збройні сили знали свою роль, місце щодо деблокації цих 2 установ. І все. Ким ви вважаєте відповідальним за провал цієї, так скажемо, операції? Я не можу, на мою думку, казати. Це тільки може дати суд, винести такий вирок. Хто, як кажуть, дольова частка кожного в загальній провині, мабуть, буде вона зроблена. Тому що не було своєчасної реакції. As they neared the Russian troops, they broke into the Ukrainian national anthem. Even when the Russians fired warning shots in the air, the first shots of this crisis, they didn't stop marching. They just kept going, nearer and nearer, the Russians. – 16 березня 2014 року Росія проводить незаконний референдум, результати якого світ не визнає. Крим оголошують російським регіоном. Через деякий час після того, як був проведений так званий референдум і було прийнято рішення про так зване приєднання Автономної Республіки Крим до складу Російської Федерації. Після цього дії цього угруповання військовослужбовців Російської Федерації вони стали агресивніші. Тобто вони вже казали, що ми на своїй землі, ідіть звідси, ви тут бандери, ми вас маємо право просто так розстріляти, нам за це нічого не буде, бо ви незаконні збройні формування в нашій країні і так далі. От стало все з ног на голову. В 2 ночі після референдуму приїхали машини, розгрузили колонки, включили гімн Росії і почали під штабом шурувати гімн Росії. Потім дословно: «Хохол, коли у тебе закінчиться тушонка, і ти на свою Україну».
Для тих, хто чинив супротив окупації, починається новий етап – репресії. Першою жертвою окупації стає Решат Аметов. Росія витискає корінне населення з Кримського півострова. Репресії не вщухають проти кримських татар і українців, котрі не бажають позбуватися громадянства своєї країни. Такий висновок випливає з доповіді «Політичні переслідування в Росії». Його опублікувала громадська організація «Фонд Бориса Німцова». Інша громадська організація «Кримсос» наводить жахливі цифри. У минулому році в Криму окупаційна влада здійснила 177 затримань. З часу анексії зникли безвісти 15 людей, а 36 громадян незаконно ув'язнені на території Російської Федерації. Чому реакції світової не було? А якщо б ми почали стріляти, це б зіграло б не на нашу користь. Ну, я так вважаю, не то, що там стріляти. Тобто навіть опір цивільного населення ви ніяк не розглядали б? Розумієте, хаос мас, якщо був би, і не структуризована збройний опір, це привело б не то, що до жертв, це привело б практично до катастрофи, я так вважаю. Після того, як вже штурмом захопили військову частину, і потім з боку Російської Федерації там почалась вже пропаганда, залишайтесь на службу тут. Почали показувати переваги служби Російської Федерації, почали розповсюджувати наративи щодо там, ставити під сумнів державність в Україні, ну і владу, законність влади і так далі. Ми ж присягу приймали одну. Ти ж приймав присягу Радянському Союзу. А я йому кажу, це заступник командувача Чорноморського флоту, а ти ж родом з Запорожжя. Чого ж ти не прийняв присягу своєї батьківщині? Ти ж родив, у тебе батьки в Запорожжі живуть. Другий представник, заступник командувача Південного округу, у нього корені в Черкаській області. Ми ж одні. Саме цікаве, що підхід дуже цікавий. Саме цікавий підхід такий був, як кажуть, підготовлений прискіпливо, ретельно. Квітень 2014 року українські військові залишають окупований Крим. Частина особового складу Збройних сил, 29%, покидає півострів. Інша частина зраджує присязі. Майже 90% особового складу Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки перейшли на бік ворога. І в цій ситуації, коли є сотні збройних арсеналів, там є зброя, є десятки тисяч військових людей, які мають за своїм статусом захищати цілісність держави, вони не задіяні. Стверджувати про те, що цивільне населення могло розгорнути якийсь партизанський рух, а тим більш говорити в бік кримських татар, які завжди силовими структурами України до 2014 року розглядалися як потенційна загроза, як сепаратисти майбутні. І зрозуміло, що ані у кримських татар, ані у інших людей, скажімо, етнічних українців, не було жодних можливостей, зброї хоча б стрілкової, щоб якимсь чином стати проти тих, хто увірвався до Криму. Коли кажуть, хто здав Крим, Крим не мав тої потрібної уваги з боку, в першу чергу, самої України. Її не вистачало не фізично, не політично, не в культурному аспекті. І економічно теж, тому що ми добре пам'ятаємо, як Москва вкладала гроші в такі регіони, як Феодосія, Керчь, Севастополь. Тому от такий ітог. Те, що ми маємо на сьогодні окупацію Криму, це наслідки дій, бездіяльності, точніше, попередніх органів і влади Української держави до того часу. На вашу думку... Я би не сказав бездіяльність, тому що, на мій погляд, це було не відсутність взагалі
такої правильної, чітко сформованої етнічної політики влади України по відношенню Криму, кримським татарам. Висновки ви вважаєте, що зроблені для влади? Ні, не скажу так, тому що потім влада змінилася, зараз нова влада і новий парламент. В плані політичному, декларативному все продовжується в правильному русі, а до конкретних дій, коли ми доходимо, то є ще, скажімо так, ті стереотипи, які якраз таки або з когось влади, або вколо влади, вони розповсюджуються і намагаються знову внести такі, повернути, скажімо, нас в минуле, от в той частини поняття, що ми інші. Війна, що почалася в Криму, розгортається на сході країни. Через 8 років, у лютому 22-го, по всій країні. Окупація півострова стала початком війни, яка охопила всю Україну. Крим має бути звільненим, і Україна відновить свою територіальну цілісність. У мене була така надія, що зараз, якщо вони повномасштабно пішли, що ми повернемо Крим і дійду до Криму. Таке відчуття було. І коли вони залишили Київ, Київську область і почали уходити, тоді ще більше у мене було такий патріотизм, я навіть згадую м'яком в горлі, що ми дійдемо до Криму, і що я буду літком в Криму, у себе в Алушті біля Чорного моря, де я зможу обійняти рідних. Все буде залежати від того, як відбуватиметься далі хід цієї війни, російсько-української війни. Я не виключаю цей шлях переговорів. Але будь-які шляхи дипломатичні чи можливих переговорів, вони матимуть шанс, якщо біля Криму чи на адміністративному кордону з Кримом буде стояти величезна військова українська сила. Якщо не буде продемонстровано можливості, реальної можливості звільнити Крим військовим шляхом, всі інші шляхи, вони нереальні. Ми маємо готуватися до різних варіантів звільнення Криму, але ще раз хочу повторити, остаточно це буде вирішуватиметься ходом цієї війни. Ми будемо тільки військовим шляхом заходити до Криму, іншого нема. Ви говорите про неприпустимість чекати, ви говорите про необхідність визволення Криму військовим шляхом. Ті, хто тут перебуває, всі ці 11 років великої вже війни на території неокупованої, на території підконтрольної української владі, мають одне бачення. На вашу думку, як варіант визволення Криму військовим шляхом розглядають і сприймають громадяни України в окупованому Криму? Коли ти спілкуєшся з кримськими татарами на окупованій території, вони в першу чергу не сприймають те, що я кажу, про так звані перемовини з відсрочкою визволення Криму не зрозуміло коли, через 10-15 років. Тобто у нашій нації
І сама нація знаходиться під загрозою. І майбутнє, тобто діти, тобто онуки. Тому нормально сприяють. Навпаки, вони ще й кажуть, що треба обов'язково військовим шляхом. Якщо наводити приклад щодо деокупації Криму, як це відбувалося в 1944 році, якщо так трошки подумати, провести історичні аналогії, то до деокупації було залучено велика кількість військ. І зрозуміло, що географічно важко зайти в Крим, тому що дуже вузький коридор під вогневим контролем. Крім того, там в степовій частині Криму можна зробити дуже потужні інженерні укріплення, декілька ліній. Крім того, берегова лінія дуже важка для здійснення морських десантів. Там, наприклад, біля Євпаторії і, я навіть не знаю, і більш там північніше Криму. Тому на той момент, там в 1944 році, була дуже важка ситуація для тих, хто наступав. І для того, щоб все ж таки переламити і знищити опір на півночі Криму, було створено велике угруповання і велика кількість застосовувалося артилерійських засобів. Це наша земля. Ми повинні її забрати. І застосувати всі, як кажуть, наявні способи, методи збройної боротьби. Те, що ми деокупуємо, це 100%, але ж час коли. Там багато хто там гадав і казав там 3 роки, 4 роки. Ми не враховуємо основне, що час зараз грає не в нашу користь, тому що свідомість населення Криму, оця муштра і ця мілітаризація, особливо дітей, це грає не в нашу користь. І час те ж саме плине, і ми... Але ж, скільки чекало років країни Балтійського регіону? 52. І ми будемо так чекати. Але ж я впевнений, що, на жаль, я як військовий не бачу зараз навіть національної стратегії. Кордони 91-го року – це класно. Політичні цілі повинні співпадати на основі національної стратегії. Да? Військова стратегія – це відповідні методи і способи для досягнення політичних цілей. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. 24 березня 2021 року президент України Володимир Зеленський підписав стратегію деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму. В ньому зазначено ряд дій дипломатичного, військового, інформаційного, економічного і іншого характеру для деокупації Кримського півострова. У 2023 році уряд вніс зміни в документ з урахуванням воєнного часу. У червні 23-го року представництво президента України в Автономній Республіці Крим представило розроблену стратегію когнітивної деокупації. Дуже важлива річ – це те, що влада намагається вже в другий раз приймати стратегію, і вона не працює, тому що нема послідовності у влади. Першу стратегію ми приймали до широкомасштабної війни, і вона називалася дипломатично-військовим шляхом визволення Криму. А другу, яку вже приймали в час війни широкомасштабної, вона в аспекті політичному вона змінилася, тобто військово-політичним шляхом, але знову-таки в самої цієї стратегії нема відсутня політична воля влади вирішувати
політичні права кримських татар. Ці стратегії були розроблені, ну, скажімо так, не лише одним органом державної влади, скажімо, представництвом президента України в Автономній Республіці Крим, якщо ми говоримо про стратегію когнітивної деокупації. Тут було дуже багато учасників, і в тому числі був Меджліс кримськотатарського народу, багато працювало експертів, обговорення, різні такі, в різних формах ці обговорення відбувалися. Тут можемо сказати про те, що якщо б ми лише її писали, можливо, ми б її виписували трошки по-іншому, загострили б одні моменти, на інші, можливо, менше б звернули увагу. Але оскільки це така колективна праця і колективний підхід, то ми відносимося з повагою до цих напрацювань. Одним з першочергових кроків для відновлення повоєнного Криму представництво президента України в Криму називає формування кадрового резерву. Це необхідно для відновлення української влади на півострові. У 2023 році було створено резерв працівників державних органів для роботи на деокупованих територіях України, в тому числі у Криму. Ти кваліфікований спеціаліст? Вмотивований, амбітний, принциповий? Хочеш допомогти відновити владу на деокупованих територіях? Долучайся до резерву відновлення. Ми там будемо відновлювати всі процеси державницькі в тому числі. З ким ми будемо працювати? Де ми візьмемо ці всі кадри? Я взагалі не бачу в цьому проблеми. Чому? Чому? Тому що 25 років кадрова політика, яка формулювалася Центром України в Криму, вона була програшна. Але Меджліс кримськотатарського народу в багатьох напрямках замінював оці політичні питання, які стосувалися безпеки України. Ми будемо входити в Крим, звичайно, якийсь час цивільного адміністрування не може бути. Це буде помість там військова з цивільним. По-друге, дійсно ніяких виборів проводити на території звільненого Криму якийсь час не можна проводити. Але є, і нікуди вони не ділися, є органи національного самоуправління кримськотатарського народу. Що стосується органів національного самоврядування кримських татар, це Меджліс Кримського Хурултай кримськотатарського народу, Меджліс кримськотатарського народу, місцеві, сільські, селищні, регіональні меджліси. Ми обговорюємо це питання, і нам здається, що ми можемо бути готові до проведення виборів органи національного самоврядування набагато коротші терміни, ніж органи державного самоврядування, органи самоврядування в державі. Частина наших експертів, членів Меджлісу, говорять про те, що ми можемо укластися десь в 1 рік з моменту звільнення. Ми можемо створити умови для того, щоб провести прямі, таємні вибори щодо делегатів Хурултаю кримськотатарського народу, обрати на цьому Хурултаї Меджліс, обновити, удосконалити документи, які регулюють діяльність всіх органів самоврядування, і одразу перейти до виборів місцевих і регіональних меджлісів. Ви говорите про залученість Меджлісу і те, що Меджліс може перекрити багато питань, на яких, можливо, не вистачить резерву або ресурсів у, скажімо, офіційної влади. Ніколи я не сумнівався в потенціалі нашого народу. І я думаю, що це буде і політично, і враховуючи реальність, коли влада України буде спиратись на цей потенціал. Але в мене питання. Ми досі ще не отримали визнання і надання правового статусу з боку української влади Меджлісу кримськотатарського народу. Якщо цього не відбудеться на момент деокупації Криму, як буде відбуватися оцей процес взаємодії і, скажімо так, інтеграції Меджлісу в офіційне поле тоді?
Чи не буде це створювати проблем? Ми робимо багато зусиль для того, щоб деякі питання знялись до деокупації. Щоб це вже було незворотнє. Щоб нам не потрібно було це доводити, вже знаходячись в деокупованому Криму. І от про визнання статусу Меджлісу кримськотатарського народу, юридичного, да, який знаходиться зараз в площині уряду України, це ганьба, чесно кажучи, вже 2 роки або більше вже. У 23-му році ми подали документи щодо розгляду і прийняття урядом рішення щодо закріплення за Меджлісом кримськотатарського народу статусу представницького органу корінного кримськотатарського народу. Уряд України уникає схвалення такого рішення. Зараз, от на той момент, коли ми з вами ведемо бесіду, ми продовжуємо цю роботу двома шляхами. Но Меджліс кримськотатарського народу проводить подальшу діяльність з органами державної влади, щоб уряд виконав те, що йому вказує закон, тобто свої повноваження. Ну, одночасно, як ви знаєте, один із членів Меджлісу кримськотатарського народу, він подав позов до суду на бездіяльність уряду. Я вірю в те, що ми десь скоро будемо мати рішення, і мені думається, що це рішення буде позитивне. Я маю на увазі рішення уряду, не суду. Наш план дій завжди один – це працювати. Мені здається, ми ніколи не зупиняли свою роботу в залежності від того, хто і як до нас відноситься. Ми повернемо Крим, бо ми, кримські татари, багато хто знає, що 50, 47, 48 років чекали на чужбині. Це вже родились, асимілірувались, але повернулися на батьківщину. І от у нас у кримських татар є, що батьківщина повернеться до своїх синів. Вона не залишить їх просто. Кримські татари, якщо Крим не буде звільнений, вони приречені на знищення з боку росіян. Українська держава, якщо Крим не буде звільнений і не буде відновлений суверенітет української держави, українська держава може втратити взагалі свою незалежність, бо поступка частини території, воно лише тільки заохочуватиме Росію, і вона піде далі.